Пане Максиме, безумовно, хочу запитати про ситуацію на Авдіївському напрямку. Що можна сказати про інтенсивність бойових дій станом на сьогодні? Як поводить себе ворог? Чи змінює тактику? Що можете розказати? Стан на нашому напрямку важкий, але контрольований. Ворог змінив тактику вже декілька тижнів тому назад. Він почав атакувати малими групами, я так розумію, маркуючи Вагнер, але більш ефективно. Використовувались підрозділи «Шторм-Зет». Достатньо вони успішно і мали певні локальні успіхи, намагалися нав'язати вуличні бої. Були в них спроби прорватися через кам'янські дачі в місто. Це було у форматі таких пожеж і у форматі можливості зайти в місто через трупи своїх бійців. В принципі, всі ці пожежі ми ліквідували, наші сили опору успішно ліквідували не тільки пожежі, а й цих зай. І відповідно, зараз ситуація більш-менш стабілізувалася. Я правильно розумію, що в Авдіївку їм не вдалося зайти, попри те, що вони там на своїх російських пабліках писали про певне просування по місту? Ну, певне просування в них було. Вони намагалися зайти в місто, вони робили дуже багато спроб і дійсно кидали досить серйозні сили. І взагалі це була серйозна спроба з їхньої сторони, але все це закінчилось їхнім масовим похованням в землях, українських землях. Тому спроби були дійсно серйозні, були і вони ще будуть. Я так розумію, що зараз ворог перегрупується і буде знов пробувати заходити. Можливо, з другого флангу, можливо, з того самого. В принципі, а те, що вони в себе на пабліках пишуть, ну то їхні проблеми, вони там багато чого можуть писати. Вони і мастаки писати на заборах різні слова, так що хай собі пишуть. Відповідно, а їхні там відео і так само, це все певна тільки істерія їхня, яка розбивається об об'єктивну реальність. Це об'єктивна реальність та, що як наша піхота, так і сили ССО поховали їх там, кого мерцем, а кого живцем в українських землях. Тому хай пишуть, що хоче. Скажіть, пане Максиме, ціль їхня зрозуміла і вона незмінна? Вони хочуть оточити Авдіївку, взяти її в кільце? Ну, ми з вами про це неодноразово говорили, спроби ворога, вони... Ні, то, думаю, може вже вони розуміють, що їм не вдається, до якоїсь іншої тактики вдаються, чи це утопія? Вони змінюють тактику, і ця тактика, якщо не вдається оточити, відбувається лобова атака. Якщо не лобова атака не вдається, вони роблять спроби оточити. Якщо ці всі спроби відбуваються, відбуваються масові обстріли, авіаудари по місту. Це так, знаєте, як деколи це було як певна тактика військова, щоб позбивати дев'ятки, ну, мається на увазі багатоповерхівки, щоб там вони не стали форпостами. Але й деколи це виглядає як чисто акт місті за те, що от вони черговий раз поховали своїх бійців, вони так на місці зривають свою злість, намагаються там вбити більше цивільного населення чи просто принести більше руйнації. Тобто це тактика Орди, і вона якби не змінюється. Якщо вони десь отримують опір, вони шукають те місце там, де можна прорватися. Якщо не вдалося оточити, вони б'ють лобову атаку. Якщо лобова атака не відбулася, вони пробують оточити. Тобто тактика ця, вони постійно застосовують і постійно отримують адекватну відповідь. Два тижні тому, пане Максиме, вперше з'явилася інформація про те, що на Авдіївський напрямок Росія притягнула ледь не цілу там танкову бригаду для штурму. Чи використовували вони вже її, чи були помічені вони в боях, зокрема і техніка також? Ну, у нас техніка постійно помічена. Яка саме там танкова бригада, що це за смертники чи суїцидники, я точно вам не скажу. Я, на жаль, пропустив цю інформацію. Але суїцидники на нашому напрямку з'являються постійно. Це всі будь-які танкісти будь-якої бригади, які спробують штурмувати Авдіївку. Взагалі вся техніка ворожа на Авдіївці, це, знаєте, як би це не звучало, це реально суїцидники, яких просто пускають під наші джавелини анлави. Якщо це відбувається атака піхоти, я ще якось у військовому плані розумію. Малі групи піхоти, які штурмують вдень і вночі, це дійсно важко.
А суїцидники на танках чи на БМП, ну це їм легше піти скинути з моста десь там в Москву-віку, і їхня смерть буде менш ганебною. Тому появляється час від часу танки і важка техніка, але зазвичай вони дуже швидко спалахують. Тому ту саме, яку бригаду ви кажете, я не можу вам зараз сказати точно, появлялися вони чи не появлялися. Але суїцидники на нашій ділянці появляються регулярно. А що можна сказати про ці підрозділи «Шторм-Зет»? Це люди щось вміють, вони якісь навчені, чи роль м'яса звичайна, як ну, там, вагнерівці, ті, що зеки? Ну, про них можна сказати те саме, про те, що можна сказати про всю остальну нечисть. Є нечисть навчена, є нечисть ненавчена, є м'ясо, є м'ясники. Тобто це все зведені такі групи, де є окремі люди, які щось вміють, які щось знають, і є люди, яких просто пустили в м'ясо, тому що надіється по їхніх трупах зайти в Авдіївку. Тобто, знову ж таки, це зборна солянка різних сортів лайна, які деколи і в своїй масовості можуть добитися і успіху. Тобто, що вони намагалися зробити зі сторони Кам'янки. Відповідно, цей сорт одобрив українську землю, і вони закінчилися, зараз зализують рани, і пишуть різні там інформації на своїх пабліках про те, що ви казали. Тому хай пишуть, бо поки вони зайняті писанням, ми готуємося до нашого наступу. Ну і вони розуміють, що ви готуєтесь до нашого наступу. Чи намагаються вони якимось чином активізувати свої дії? Бо ну не вдається скрізь. От про який би напрямок ми не говорили, про який би відтинок фронту ми не говорили. Можливо, є десь якісь певні тактичні просування, але на якоїсь тотальної перемоги нема. Тотально, і це вже не секрет, оскільки я зв'язуюсь постійно зі своїми друзями і по Легіону Свободи, і по інших бійцях, це вже не секрет. Та й, як то кажуть, ліквідований Пригожин вже написав, що наші бійці мають успіх на Бахмутському напрямку. Так от, навіть це не силами тих наступальних бригад, а силами саме тих бригад, які були в обороні, буквально там за півдня наші їх відкинули, і вся ця доблісна російська кацапська армія побігла дуже швидко. Тому, якщо, в принципі, такі будуть наступи навіть силами тих бригад, які обороняються, то їхній весь фронт може посипатися, і вони будуть далі писати в своїх пабліках якусь там єрунду, яка не відповідає дійсності. А якщо дійсно пройдуть ті штурмові бригади, які навчалися там в Британії, за кордоном і готувалися на полігонах, то ми можемо розраховувати на дійсно той наступ, який зробили ЗМІ. Бо ще, допустимо, декілька днів тому назад, я не дуже долюблював наші засоби масової інформації, тому що вони дуже розправили цей наступ, накинули на нього дуже багато таких очікувань. І розумієте, коли суспільство очікує наступ прямо до Москви, а він відбудеться всього-навсього до Мелітополя, допустимо, так, то це потім пройде якесь розчарування. Зараз, коли я спостерігаю величезну кількість техніки, величезну кількість особового складу, та й цей невеличкий, здається, але показовий успіх на Бахмуті, вказує на те, що ми маємо певні передумови до дійсно до якогось глобального успіху. Але я хочу сказати, що всі засоби масової інформації та взагалі суспільство має зрозуміти, що наступ, навіть якщо дійде до Мелітополя, це буде дуже гарний наступ. Або якщо ми візьмемо там, допустимо, Донецьк тільки, а не весь заберемо там ще й Білгород. Тобто є передумови до наступу, ми до нього готуємося. І готуються не тільки штурмові бригади, але й ті бригади, які зараз сидять в глухій обороні. І оборона дійсно глуха, і оборона дійсно важка. Але ми готові йти в наступ. Ну, що ви так, пане Максиме, може прикордонні регіони Російської Федерації також чекають, щоб їх освободили врешті-решт? Можливо, вони також чекають українську наступальну операцію? Будемо на це, скажімо так, тримати в пам'яті, але розраховувати на те, що ворог сильний, ворог не здається, і як ви ж тільки що сказали, він не хоче втрачати ініціативу на жодній ділянці фронту, на жодній, бо якщо вони втратять ініціативу чи десь добудуть оперативну паузу, відбудеться якраз наступальні дії з нашої сторони. Тому куди не дзвоню, кругом хлопці кажуть важко, мало БК, багато ворогів, важко, ворог наступає, що на Кремінному, що під Бахмутом, що десь в Угледаві і так далі. Потім на слідуючий день вже дзвониш до хлопців, каже, а ми сьогодні там от як під Бахмутом їх там наваляли їм, і вони десь на кілометр аж відступили. Тобто
маємо розуміти, всі і суспільство особливо має розуміти, що фронт – це жива субстанція, така живий організм, який постійно рухається. І відповідно не сильно там десь там розчаровуватися, якщо десь ми повалились, чи навпаки не сильно обнадіюватись, якщо ми десь кудись трошки подвинулись на кілометр. Це ми всі ждемо наступу, ми всі до нього готуємося, і ворог теж готується. Дякую вам величезне, пане Максиме, що ви доєдналися, і за коментарі, і за те, що робите. Безумовно, величезна вам дяка. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС, доєднувався до ТРО «Апостроф ТВ».